За останні десятиліття Україна скоротила споживання газу в 1,5 рази, але все ж залишається найбільш енергоємною країною Європи. Цьогоріч до заощадливості вітчизняних споживачів вже не закликають, а вимагають від них тотальної економії. Кабмін на третину зменшив ліміти споживання газу для промисловості та населення і на 10% для бюджетної сфери. Однак їх перебирають, констатують у Нафтогазі. Чим менше ми візьмемо газ в опалювальний період, тим менше нам потрібно буде купувати в Російській Федерації. Ціна по контракту з Російською Федерацією висока, вища, ніж в Європі, і навіть вища, ніж та ціна, по якій ми закуповуємо сьогодні газ по словацькому реверсу. За добу в державі використовують 112 мільйонів кубометрів газу, переважно на потреби тепловиків і промисловості. Населення ж трохи економить, кажуть у Нафтогазі. Там певні, якби комунальники відпрацювали схеми подачі тепла, за нинішніх погодних умов споживали б менше. У Вінниці ліміту у 9,5 мільйонів кубометрів на місяць поки не перевищували. Для цього знизили температуру гарячої води до 45 градусів і ввели графіки на теплопостачання. Поки буде тепло, ми будемо в такому економному режимі однозначно працювати. Тут треба розуміти те, що із збільшенням, якщо ми будемо переходити на ліміті, будемо переходити ліміти, які на встановлення, місту прийдеться платити за надлишки вже по комерційній ціні. Якщо ми, наприклад, використаємо там 10 мільйонів, то вже за 1 мільйон кубів будемо сплачувати по 6 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Це зовсім, якби інші цифри. Населенню в Нафтогазі теж радять активніше економити. Порахували, отеплені вікна та стіни дозволяють заощадити до 20% тепла, а перекритий дах – майже половину. А не платити більше, аніж отримали, допомагають лічильники на будинках та у квартирах. Залежить споживання газу також від того, чи встановлені, чи не встановлені лічильники в квартирах та на будинках. І з досвіду 100% можу підтвердити, що будинки одного типу в населеному пункті, де встановлений лічильник, в цілому по опалювальному сезону бере відсотків на 10-12 менше газу, ніж будинок без лічильника. Та навіть за умов тотальної економії ще одного підвищення вартості блакитного палива не уникнути. В Нафтогазі прогнозують, з травня за нього будуть платити більше теплопостачальні організації. Відповідно, зросте і вартість їхніх послуг. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».